Большая коляда в маленьком городе. Десятки коллективов встретились на празднике в Вижнице, на фестивале. Впрочем, колядовали не только там. Как звучит рождественская Украина? Давайте послушаем. Вот уже несколько сотен лет так колядуют в карпатском селе Банилов. Наряды на участниках действа не менее старинные, чем сама песня. Кожухи, шапки, вышиванки из натуральной кожи и сукна. У некоторых в руках раритетные колокольчики. Это звоночек из бронзы. 1669 года. Это звоночек, когда родился Иисус Христос. Это звонками сповещали про народня Иисуса Христа. Один из символов праздника – рождественскую звезду. От дома к дому носит глава коляды, так называемый береза. Зірка, знаєш, символізує народження Христа, зійшла на небі зіронька перша. І, значить, принесла звістку радісно всім, що народився Месія новий. Ось, і так от зіркою ходимо колядувати, веселити людей. Старинные колядки сегодня звучат отовсюду. В Вижницу на фестиваль съехались коллективы со всей области. Есть и гости. Эти ребята из Киева. Мы хотели відчути цей запах, как бы Карпат, чи як так сказати. Мы хотели снігу побачити, того, що в Києві його не так уже багато. Хотели показати в Вижниці наш талант. Самая большая коляда в самом маленьком городе в Вижниці звучит 6-й год подряд. Задача керівників гуртів, які приїжджають на наш фестиваль, щоб винайти якусь таку колядку старовинну, таку, якої майже не знають. На фестиваль гості приїхали не тільки з колядками. Хазяйки нахвалюють свою кутю. Гірська, гуцульська пшениця відрізняється від того, що у нас дуже в гоноре узвар. І ми його розбавляємо узваром, вона дає нам такий запах узвару, фрукти. Христос ся рождає, славімо Його! Христос ся рождає, славімо Його! Праздник коляды провели и в Черкасах. Рождественские песни слушали на Соборной площади. Исполняли их в основном любительские и детские коллективы. Несмотря на то, что погода не рождественская, от глинтвейна и горячего чая все же решили не отказываться. Символ різдвяної радости, символ теплоты. Хоч сьогодні не так холодно, знаєте, але воно зігріває. І, власне, ми ділимося оцими такими нашими дарами, які Бог дав, та? Тому що вино – це є біблійний напій, та? Щоб кожне сьогодні серце звеселилося. Подобні фестивалі в Черкасах проводять 4-й год подряд. Учасники обіцяють, зберуться і в наступному. Ольга Пономарюк, Ігор Ріга, Станіслав Кухарчук, Павел Тимошенко. Подробності – телеканал «Інтер».